Усім привіт! З вами знову я, Інна Козак, проект English легко на 12-му каналі. Ми рухаємося далі. Говоримо сьогодні про ідіоматичні вирази. Я сподіваюся, вам буде цікаво та корисно. Ідіоматичні вирази англійської мови – це щось на зразок наших крилатих виразів. І, звичайно, що в українській мові насправді їх є дуже багато. До прикладу, вбити двох зайців одним ударом, або ж, до прикладу, поцілувати замок, якщо десь ви кудись прийшли, або ж один у полі не воїн, життя прожити, не поле перейти і так далі. Хтось активніше застосовує в нашій мові, розмовній мові ці вирази, хтось не дуже. Але точнісінько такі самі еквіваленти з значенням таким самим є і в англійській мові. А складність у тому, що далеко це не дослівний переклад. Якщо ви перекладаєте ідіоми, потрібно однозначно консультуватися зі словниками. Сьогодні я спробую вам показати кілька прикладів того, як все-таки вони перекладаються на англійську. Буде дуже цікаво, поїхали. Дуже часто в українській мові я чую, як студенти кажуть, вбити двох зайців одним махом або одним ударом. А от англійською це буде так, ви вже бачите на екрані, to kill two birds with a stone, а вбити двоє пташечок одним каменем – дослівний переклад. Тому якщо хочете вживати цей вираз, однозначно консультуйтеся зі словником. Наступний вираз, про який можна згадати, це поцілувати замок. Ви розумієте, що коли ви прийшли і щось було закрито, і ви можете сказати, ну я прийшов і поцілував замок. Так от англійською мовою це звучить як kiss the post. Щось на зразок поцілувати пост або якусь там станцію, так от, kiss the post і все. Тому запам'ятовуйте, при перекладі, знову ж таки повторюся, консультуйтеся зі словничками. Я особисто люблю вживати фразу «палка з двох кінців». Тут, насправді, цей вираз можна перекладати кількома варіантами, і ви бачите вже на екрані, що це буде «every stick has two ends». Майже дослівно у кожної палки є два кінці. Запам'ятовуйте, записуйте, або ж, знову ж таки, при потребі, відкривайте словник і перевіряйте такі вирази на переклад. Далі ми любимо вживати такий вираз, як знати як своїх 5 пальців. Я щось там знаю дуже добре, та в розумінні. А у них також є еквівалент, тільки замість 5 там будуть 10 пальців. І ви вже бачите на екрані, що це перекладається як to know as his her 10 fingers. Знати як його або її, залежно про кого йде мова, 10 пальців. Ну ось забирайте цей вираз собі також у ваш словничковий запас. Також ми любимо щось відкладати на чорний день, а у них дощовий. І щоб сказати англійською відкласти щось на чорний день, ви вже бачите на екрані, як це звучить, і це буде to lay something for a rainy day. Вже казали відкласти щось на дощовий у їхньому варіанті, ну а в нас чорний. Запам'ятовуйте і рухаємося далі. Також у нас популярний вираз «лизати п'яти». Англійською ви вже бачите переклад «to lick one's boots». «Boots» – це черевики, «lick» – лизати. Майже дослівний переклад «лизати черевики». Ви знаєте розуміння, це в значенні підлещуватися, так? Запам'ятовуйте, при потребі, звичайно ж, вживайте цей вираз. Дуже красивий вираз, як на мене, і в українській мові, і в англійській мові. Це такий, як життя прожити, не поле перейти. Дивіться, як красиво це звучить англійською. Life is not a bed of roses. Дослівно, це життя не ліжко з трояндами. Так? Дуже гарний вираз. Звичайно, це про складнощі, про труднощі в житті. За потреби забирайте цей вираз також собі до словничка. До речі, від себе коментую, що кілька разів бачила цей вираз у літературі, художній. Так? Тому, якщо ви знаєте, що цей вираз, звичайно, переклад у вас буде такий, як і в нас, про життя прожити, не поле перейти. Якщо ви не знаєте перекладу, звичайно, інколи студент думає, що ж мається на увазі про троянди, про ліжко, якщо мова йшла там про щось інше попередньо, тому дуже важливо розуміти, що це усталений вираз, і консультуватися зі словником, щоб розуміти, який саме вираз використано в тій чи іншій ситуації, літературі і так далі. Також ми дуже любимо говорити про те, що добре подумай. І ми кажемо 7 разів відмір та 1 раз відріж. У них також ця річ є, тільки у них кажуть, треба думати двічі. 2 рази twice у нас 7 разів відміряти, а у них двічі. І ви бачите переклад measure twice and cut once. Що і буде в перекладі 7 разів відміряй, а 1 відріж. Досить популярний вираз. Ви будете однозначно бачити його і в підручниках, і у літературі художній, і навіть в розмовній мові. Ми також любимо це говорити, сказано, зроблено. І англійською мовою це звучить no sooner said than done. Однозначно забирайте собі цей вираз і користуйтеся ним.
Ще одним дуже популярним виразом нашої мови є вираз «купити кота у мішку». А в англійській мові еквівалент передбачає іншу тваринку – свинку. І ви бачите переклад «to buy a pig in a poke». Ну що ж, забирайте цей вираз також. Прямо зараз ви бачите, що насправді є ще багато виразів. Ось вони вам з'являються на екрані. Я повторюся те, що вже говорила на початку випуску, що ідіоматичні вирази треба однозначно або ж вчити ось так на пам'ять, або ж завжди консультуватися з словничком, тому що однозначно дослівного перекладу не буде. Я сподіваюся, вам було цікаво та корисно, і ви збагатили свій словник не лише просто словами і фразами, а ось такими крилатими виразами. А я з вами прощаюся і до наступних зустрічей!